10 днів до саміту у Вільнюсі у студії «Свободи слова» політики та експерти теж обговорювали українські європерспективи. Якщо раніше підписання угоди з Брюсселем залежало насамперед від вирішення питання Тимошенко, то нині дедалі відчутнішим стає інший фактор – знову ж таки відносини з Росією. Чи має Україна рухатися до Європи попри погіршення економічних відносин з Росією? Нині йдеться про конкретні економічні ризики, які Україна бере на себе, підписуючи угоду з Євросоюзом. Дедалі голосніше лунають заклики взяти європаузу, адже від початку року Україна вже втратила 15 мільярдів доларів від зменшення товарообігу з Росією. Компенсацією міг би стати кредит МВФ, та фонд вимагає підвищення тарифів на газ. А для України це означає соціальний вибух. Коли ми сьогодні почали реальні кроки робити в напрямку євроінтеграції, Росія в значній мірі, я б сказав би, проявила недружні до нас відносини, м'яко кажучи, по суті, заблокувала цілий ряд товарів щодо ринку на російського ринку. Але це ще не пік. Вони сказали, як тільки підпишете, ми будемо далі продовжувати таку політику. Петро Порошенко каже, що готовий далі втрачати прибутки через торгівельні війни з Росією, якщо саме такою буде ціна угоди з Європою. Закликає не лякатися скорочення товарообігу з Москвою. В енергетиці споживалося 22 мільярди кубів. Це дані РАО «Газпром». Цього року Україна буде споживати 9 мільярдів кубів. На 60% скоротилося споживання російського газу. За рахунок чого? За рахунок інвестицій. Те, що ми перевели українські котельні на вугілля, українське вугілля. У другій половині програми обговорювали закон про лікування ув'язнених. Інна Богословська та Григорій Немирі сперечалися, чи відійшло питання Тимошенко на другий план у світлі економічних відносин з Росією. Для України ключовим є питання, чи не залишаться тисячі українців без роботи. І на сьогодні для нас є ключове питання. Ми будемо підписувати угоди тільки в тому випадку, якщо ми зрозуміємо, що Європа до нас відноситься як партнер. До речі, це головний принцип Євросоюзу. Що питання нібито відходить на другий план, воно просто не відповідає дійсності. Потрібно, щоб не пізніше четверга було проголосовано три закони. Закон, який можливить політичне лікування, лікування політично мотивованих засуджених, щоб Юлія Тимошенко вже до саміту у Вільнюсі змогла отримати таке лікування в Німеччині. Часу до саміту залишається все менше, та Рада міністрів закордонних справ ЄС готова ухвалити рішення щодо України будь-якої миті. За рух до Європи, попри погіршення економічних відносин із Росією, висловилися 64% глядачів студії програми. Дарко Олігор, факти, ICTV.